В Олександрії чоловік зайшов до будинку незнайомця і заснув там. А кілька городян отримали синці та легкі тілесні ушкодження, з'ясовуючи стосунки один з одним. Таким насиченим був тиждень у місті, судячи із статистики повідомлень до Олександрійського відділу поліції. Повідомлення про те, що в одному з будинків міста знаходиться невідомий чоловік, надійшло до відділу поліції 5 серпня о 8:30 годині ранку. На повідомлення виїхала слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції. Правоохоронці встановили, як чоловік потрапив до будинку заявника. Виявилося, що через незачинену квартирку. Чоловік в стані алкогольного сп'яніння через хвіртку, яка була незачинена, вночі проник до будинку, але не розрахував своїх сил, заснув в одній з кімнат. Так чоловік і проспав усю ніч у чужому будинку, доки не повернувся власник. Ранком додому повернувся 27-річний власник будинку та виявив цього невідомого чоловіка та зателефонував до поліції. Поліцейські встановили особу чоловіка, який проліз до будинку. Це 20-річний олександрієць. Він вже потрапляв у поле зору правоохоронців раніше та має судимість. Чоловік був п'яний, тому, спілкуючись із поліцейськими, не зміг внятно пояснити, навіщо він проник до чужого будинку. На місці пригоди він нічого не пошкодив та не вкрав, тому йому інкримінують лише порушення недоторканості житла. За даним фактом було порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 162 Кримінального кодексу України. Порушення недоторканності житла. За ці дії законом передбачено покарання у вигляді штрафу від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на срок до 2 років або обмеження волі до 3 років. Слідство у справі триває. Також поліцейські проводять слідчі дії щодо побиття двох жінок. В обох випадках постраждали олександрійки від своєї другої половини. Причому 41-річну жінку чоловік побив просто на вулиці. 31 липня 12:05 до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від 41-річної мешканки міста про те, що того ж дня біля одного з будинків по площі Покровській її 39-річний чоловік в ході сварки на ґрунті раптово неприязних відносин спричинив їй тілесні ушкодження у вигляді забій м'яких тканин обличчя. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України. У схожу ситуацію потрапила жінка 56 років. 3 серпня її співмешканець під час сварки почав розпускати руки та наставив олександрійці синців. Вона написала заяву до поліції. Правоохоронці проводять розслідування за статтею «Легкі тілесні ушкодження».